Мої вітання всім, мене звати Оля Чихрай і це програма «Підсумки тижня». У Самбірському районі відкрили тимчасову інфраструктуру на майбутньому пункті пропуску Нижинковичі-Мельховіці. Це тимчасове місце проїзду відкрили, щоб розвантажити інші пункти пропуску та зменшити черги на кордоні. Аби пункт пропуску запрацював, там облаштували тимчасову інфраструктуру. З 13 лютого пусті вантажні транспортні засоби масою понад 7,5 тонн можуть перетинати українсько-польський кордон в обидва напрямки, каже воєвода Підкарпатського воєводства Єва Леніард. Я лише нагадаю, що пункт призначений для автомобілів вантажних, порожніх, вантажопідйомність яких становить понад 7,5 тонн. За винятком цистерн, які призначені для перевезення небезпечних речовин. До перевезення субстанцій небезпечних. Першим вантажним автомобілем, який перетнув кордон, керував Роман Дашко. Чоловік їхав у Варшаву за гуманітарною допомогою. Водій розповідає, що зазвичай стоїть у черзі. Ну, сутку, що й 3 сутки стояли, є, що й 4 стояли. На початку, як почалася війна, в середині, 4-5 днів стояли. 2 сутки. Зараз наразі. Наразі перші попали. Легенько, аж приємно. Так як в Європі переходиш кордон, нічого не відчуваєш. Цей пункт пропуску передбачає спільний контроль українських і польських митників та прикордонників. Його вартість 109 мільйонів злотих, які оплачує польська сторона. Про будівництво пунктів пропуску розповів голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Муса Наєм. Для нас це пріоритетний напрямок. Як ви знаєте, минулого року ми вже відкрили 2 пункти пропуску на румунському кордоні. Відбудували наш пункт пропуску, пасажирську ділянку на Краківці. Зараз відкриваємо цей пункт пропуску. Я сподіваюся, що в цьому року ми займемося іншими пунктами пропуску, які стоять недобудованими. Але ті пункти пропуску, які потребують реконструкції і будівництва нових проїздів до європейських країн. Повністю завершити роботи з облаштування пункту Нижинковичі-Мельховіця та відкрити його для всіх типів автотранспорту планується вже до кінця цього року. Днями у Самборі відбувся робочий візит щодо завершення робіт з капітального ремонту приміщення для прихистку вимушено переселених осіб. Для даного проєкту використали приміщення колишньої дитячої лікарні, яке багато років пустувало та не використовувалось за призначенням. Кошти для перетворення громадського будинку у простір для проживання переселених осіб виділила Мальтійська служба допомоги. Мальтійська служба допомоги – це міжнародна благодійна організація, яка працює у 120 країнах світу. Господи, помилуй! І віддай молимося тобі, владико! Місце мешкання людей оце, і всі затії диявола далеко прожене від нього. Ангели твої святі нехай перебувають у цьому приміщенні, зберігаючи його у спокої. І благословення твоє святе нехай тут буде завжди. Охорони молимося тобі, владико, це приміщення тих, які тут тимчасово проживатимуть, і які в ньому працюватимуть. Розпочали огляд з посвяти будівлі та молитви за мирне та спокійне життя у будинку. Присутні також згадали і про тих, завдяки кому ми можемо розвивати нашу країну та мирно знаходитись у наших містах. Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували загиблих героїв. Слово надавалося голові Львівської обласної військової адміністрації Максиму Козицькому. Робити справи, добрі справи завжди легко, коли з тобою є справжні друзі. І справжні організації і Мальтійський орден, які допомагають творити добро. Ви справді герої сьогоднішнього дня, завдяки вам 100 людей знайде дім. Знайде дім, напевно, знайде Бога і віру. Що добро на світі існує, що можна вірити людям, що можна жити в Україні, що діти мають тут майбутнє. Саме ви даруєте цю віру. Величезно вам дякую за це. Юрій Петрович, приємно знову ж таки перебувати в Самборі. І бачите, що є люди, які готові приймати допомогу. Готові співпрацювати і робити все для українців. Дякую вам, будь чесно. Іван Іванович, дякую за підтримку, розуміння,
що немає чужих людей, немає чужих дітей. І ми маємо бути єдині. Єдині щодня. Єдині в навчанні, в роботі, в бою. В захисті людських цінностей. Власної культури, мови. Так формується нація і формується народ. Ще раз величезне дякую кожному, хто зробив цей чудовий дім. Депутат Львівської обласної ради Юрій Доскіч вручив послу Мальтійського ордену ікону Святої Родини як подяку за допомогу сім'ям, які опинилися у скрутних становищах. До слова запрошувався і Антоніо Газатті Пульєзе Ді Контроне, посол Мальтійського ордену в Україні. Дякую, дякую за такий подарунок. І, шановний пане голово, пане мере, отче, всі шановні гості. Questo è un giorno molto importante per la comunità locale, per il paese e per l'ordine di Malta. Сьогодні справді визначний день, важливий день для Мальтійського ордену, але також і для вашої громади. Oggi stiamo inaugurando questo grande edificio che è un posto di accoglienza per una delle categorie più vulnerabili della popolazione ucraina in questo momento, e cioè per i rifugiati. Сьогодні ми відкриваємо цей простір, який буде надзвичайно важливим справді для однієї з найбільш вразливих верств населення зараз в Україні, тобто для людей, які були змушені покинути свій дім. E da quello che ho visto fino adesso, il Malteser di Ucraina, il signor Titko, il direttore e tutti gli altri collaboratori mi sembra che abbiano fatto un lavoro straordinario. З того, що я зумів побачити вже Мальтійська служба України, пан Тітко зі своїми співробітниками та партнерами зуміли зробити справді надзвичайну роботу. Ma questo è un giorno importante anche perché questo non è solo un centro di accoglienza. Questo edificio è stato concepito per essere un centro di accoglienza oggi, ma un centro sportivo domani. Але цей простір є важливим не тільки тому, що справді зможе надати допомогу людям, які цього потребують зараз. Це місце має також і майбутнє, має також перспективу на те, що колись стане центром для дітей, які займатимуться спортом. В свою чергу мав змогу висловитись і голова Мальтійської служби допомоги Павло Тітко. Шановні представники влади, шановні всечесні отче, дорогі гості, ну, мені, як завжди, коли виступаєш третій чи четвертий, то вже все забрали, що хотів сказати. Дуже дякую за ті всі компліменти. Я би хотів подякувати, окрім владі, яка, звичайно, спричинилася до цієї кооперації, людям, які цей проєкт здійснили. І мені не стидно сьогодні стояти з підписантом півроку тому меморандуму. Я можу сказати, ми старалися, як обіцяли, за півроку ми відремонтували цей об'єкт. Це не було просто і це не в звичайний час. Це не в мирний час. То ви мусите розуміти, що це було частково без світла, це було з якимись впливами мобілізації. Це було зі всіма тими речами, що кожен має в себе вдома. Непросто. Але наші люди ще раз доказали, що ми і в важких ситуаціях можемо щось таке зробити. Після слів усіх гостей заходу на завершення слово надавалося Самбірському міському голові Юрію Гамару. Чесно, отче, Максим Зинович, пане посол, пане Павло, представники всіх влади, громадськості і преси, я хотів би сказати те, що не було публічним, і те, що обговорювалося десь, як кажуть, в кулуарах. З самого початку мені подобалось прийняття мудрих рішень, коли ми зустрілися, пан Максим, пан Павло, і обговорювали, який проект саме вибрати. І в пріоритеті поставили те, що найбільш потрібно, а в нас зараз є найбільш потрібно, це допомога військовим і допомога тим людям, які зараз потребують, бо не мають де проживати. Від того першого рішення було підписано меморандум, і сьогодні ми маємо практично реалізований проект. Погодні умови покращаться, ми зробимо благоустрій,
і тут будуть проживати люди і проводити своє дозвілля. Відносно того, як далі буде цей об'єкт жити і працювати, Максим Зинович зачепив і подивився поглядом на цей стадіон, який ми відкривали рік тому, так, Максим Зинович? І ми вже маємо напрацювання, що приїдуть до нас спортсмени з Запоріжжя і проведемо турнір футболістів Самбірської футбольної академії і юнаків з центральних і східних частин нашої держави. І тому абсолютно переконаний, що і далі порозуміння всіх гілок влади, центральної гілки влади, муніципалітету і таких представників різних фондів, і як зараз Мальтійський орден, дадуть можливість розвиватися громадянському суспільству, розуміти, що вклад кожної людини є важливий для того, щоб побудувати незалежну, міцну, суверенну державу. І тому щиро дякую вам, як тим людям, які профінансували цей проект. Щиро дякую, Максим Зинович, за координацію. Щиро дякую і підрядникам, тому що тут були різні гострі коти, але вистачало мудрості всі прибирати. І з паном Дмитром, з паном Олексієм ми це все зробили. Але маємо ще попрацювати, тому що є в нас ще багато роботи для того, щоб країна була незалежна і люди повернулися всі домів. Щире подяка всім. Отже, вам дякую за молитву, яка дасть оцей хороший старт, щоб тут люди проживали як в себе вдома. Слава Україні! Партнерами проєкту також був проведений брифінг для преси, на якому компаньйони надавали інформацію щодо ремонтних робіт у приміщенні. Скажіть, будь ласка, додатково 130, якщо не помиляюся, місця для внутрішньопереміщених осіб. Скільки ще плануєте будівель реконструювати, збудувати? На сьогоднішній день скільки лічно готово прийняти людей в ППО? Ви знаєте, з повномасштабним початком війни, скільки ми були готові прийняти? Хтось міг подумати, що 2 мільйони людей прийде за перші 2 місяці. Чи хтось зміг подумати, що 630 тисяч людей знайде свій дім в Львівській області? Та готові прийняти кожного, хто звернеться. Готові допомогти кожному, хто цього потребує. По-іншому ми не маємо думати. Ми ж єдиний народ. Ще раз величезне дякую Мальтійській службі за їхній внесок в нашу перемогу. Хоч, напевно, і так. Тому що оцей будинок був реставрований суцільно коштами Мальтійського ордену. Без жодної копійки державних коштів, без жодної копійки обласного бюджету. Ми завжди закликаємо громади, благодійні організації, неурядові інституції до співфінансування спільних проєктів. Ми були готові цього разу співфінансувати, але я перший раз зустрівся з людьми, які сказали, що вони все зроблять самостійно. З нашої сторони була тільки координація підписання меморандуму. З їхньої сторони була віра в прозорість, чесність, можливість реалізовувати такі речі. Оце важливо. Важливо, щоб люди вірили один одному. Важливо, щоб організації довіряли органам місцевого самоврядування, чи обласній, чи державній владі. От що важливо. Довіра між людьми, віра в спільну ідею. От тим зустрілись тут. Оце вражає. І ще раз величезне дякую за такі можливості. Ми працюємо з більше ніж 40 організаціями, благодійними, неурядовими інституціями в області. Всіма з ними підписані меморандуми. Кожен з них докладає зусиль для того, щоб допомогти. Допомогти не Самбору, чи Львову, чи області, допомогти людям. І я щиро вдячний кожному з них. Цей проект реально був крутий. І реалізація крута. Величезно дякую і підрядникам, людям всім, які долучились. Тому що з жовтня місяця він стартував, сьогодні лютий він закінчений. Я б хотів, щоб інші об'єкти будувалися з такою ж якістю і з такою швидкістю. Більше ніж 23 мільйони коштів Мальтійського ордену було витрачено. Але це кошти, знову ж таки, я казав, було кошти платників, податків, звичайних німців, які допомагають нам. Дякую величезне. Більше ніж 100 людей знайде свій прихисток і дім тут. Що ще додати? Більше б таких людей, які вірять, що можна творити добрі справи разом. Дякую. Що тут було раніше? Медичний заклад, так, чи поліклініка, чи лікарня? Це була дитяча лікарня, так званий новий корпус, який за тих часів недобрих радянських пішов повністю занепад і практично був непридатний для того, щоб тут було лікувати дітей. І зараз це приміщення для ВПО, коли перші
переселенці вже зможуть скористатися? Погодні умови покращуються, зробимо благоустрій внутрішнього двору. Ви бачите, там потребується бруківка, лавочки, смітнички, декоративні дерева, так, щоб було комфортно люди тут проводити дозвілля. І відповідно зробимо огорожу. Плануємо зробити фасад дотичної будівлі, це відділ освіти. Але там є певні нюанси, тому що це пам'ятка архітектури місцевого значення. Дасть Бог, війна завершиться. Що це буде в майбутньому? Якась спортивна база для дітей? Коли люди поїдуть відбудовувати свої села і міста, це буде міський готель для спортсменів, музикантів, які зможуть тут проживати, тому що тут 3 хвилини ходьби до центру нашого міста. Дякую вам. Дякую. Наскільки важливий був для вас саме цей об'єкт? Скільки таких об'єктів, можливо, в майбутньому буде? Quanto importante per l'Ordine di Malta questo progetto e quanti altri progetti saranno nel futuro di questo genere? Beh, questo evidentemente è un progetto molto importante perché consente l'accoglienza di almeno 100 rifugiati. Очевидно, для Мальтійського ордену цей проект є дуже важливим, тому що справді надає домівку для сотні внутрішньо переселених осіб. Al tempo stesso è uno dei tanti progetti che l'Ordine di Malta sta portando avanti qui in Ucraina, come ho detto prima, dal 1991, ma poi purtroppo dal 24 febbraio scorso in questa fase terribile di guerra. І так як я вже зазначав, це тільки один з проєктів, які Мальтійський орден через структури Мальтійської служби допомоги впроваджує в Україні, де він є присутнім вже з 91-го року і де, очевидно, ще більше посилив свою присутність, починаючи від початку війни. Fra questi progetti ci sono altri rifugi che stiamo gestendo in altre parti del paese, ma ci sono anche supporti di tipo umanitario ad ampio spettro. Очевидно, в рамках цих проєктів є також і інші прихистки, якими займається Мальтійська служба, але також і проєкти спрямовані на іншого роду характеристики, наприклад, надання гуманітарної допомоги і психосоціальної допомоги та інші. Stiamo portando avanti progetti di supporto psicologico, di supporto fisico, di riabilitazione fisica, di supporto alle famiglie in difficoltà e soprattutto una particolare attenzione per i bambini e per gli orfani. І всі ці проекти мають особливу увагу до дітей також сиріт. Це проекти також у сфері реабілітації, підтримки та іншого. Стiamo in particolar modo sostenendo diversi orfanotrofi e scuole che si trovano in difficoltà in questo momento in varie parti del paese e poi tanti altri programmi come distribuzione di cibo, distribuzione di vestiario, distribuzione di medicine. Ми також підтримуємо різні школи та сиротинці, які є по Україні, і також маємо програми по дистриб'юції їжі та іншого роду гуманітарних матеріалів першої необхідності. Vorrei sottolineare che una degli aspetti di particolare forza dell'ordine è la cooperazione internazionale, come prima ha detto il signor Titko. Але так як зазначав пан Тітко попередньо, один з найбільших аспектів сили Мальтійського ордену – це саме міжнародна співпраця. L'Ordine di Malta che sta contribuendo a sostenere questo paese non è solo quello che vedete qui, ma è quello che è in tutto il mondo, a partire dai paesi limitrofi, come le strutture dell'Ordine di Malta che sono in Ungheria, in Polonia, in Romania e in altri paesi vicino, ma anche in Italia, in Francia, in Germania e da tutto il mondo. Questa è la nostra forza, la cooperazione internazionale. Наша сила – це справді є співпраця з всіма різними осередками суверенного Мальтійського ордену, які знаходяться також і в навколишніх країнах, таких як Польща, Румунія, але також і в дальших країнах, як Італія, Австрія, Німеччина. Дякую. Екскурсію для всіх присутніх по приміщенні проводив проєктний менеджер Дмитро Старощак. У даному закладі понад сотню вимушено переселених осіб матимуть змогу знайти прихисток та розміститись зі своїми сім'ями, щоб перечекати цей важкий час та зустріти перемогу у своїй державі. Щороку 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Ця дата приурочена до Дня виведення радянських військ з Афганістану в 1989 році. У Самборі біля пам'ятника полеглим воїнам на афганській війні відбулося поминальне віче, на якому ветерани афганської війни та очільники міста поклали квіти до пам'ятного знаку. Пам'ять усіх полеглих учасників війни присутні вшанували хвилиною мовчання.
Вічер розпочав своїм виступом голова Самбірської районної спілки ветеранів афганської війни «Обов'язок» Іван Казан. Вічний біль чужої війни. Минають дні, йдуть роки, життя листки перегортає, а біль Афгана навіки чомусь душі не замовкає. Афганська війна тривала майже 10 років, з 1979 по 1989 рік. Через це пекло перейшло більше 620 тисяч людей, серед них 160 тисяч наших земляків українців. Продовжили захід за упокійним богослужінням за всіма спочилими. Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посвятий, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки віки. До слова був запрошений самбірський міський голова Юрій Гамар, який вручив присутнім ветеранам подяку. Слава Ісусу Христу! Сучасні очі, шановні ветерани афганської війни, представники громадськості. Пройшли десятиліття, але ніхто не міг навіть подумати, що, власне, учасники війни в Афганістані будуть зараз приймати участь у новій війні, російсько-українській війні. Ми вдячні кожному з тих, що віддав своє життя, і вдячні кожному з вас, хто живий, за те, що ви були прикладом для тих молодих офіцерів і сержантів-солдатів, що зараз несуть службу. Прикладом мужності, героїзму і виконання солдатського обов'язку перед своєю батьківщиною. Тому цінуємо кожного з вас, цінуємо, незважаючи на ваш вік і здоров'я, те, що ви готові навіть зараз зі зброєю в руках захищати нашу державу. Віримо в нашу перемогу, віримо, що будемо довгі роки ще жити спільно і розбудовувати нашу державу. Слава Україні! Також слово надавали заступнику голови Самбірської військової адміністрації Павлу Грабському, який спільно з Самбірською районною радою нагородив присутніх учасників війни грамотами. Шановні ветерани, шановні представники громадськості, всі присутні, ви знаєте, сьогодні в цей скорботний день ми шануємо і ми згадуємо пам'ять всіх воїнів, які виконували бойові завдання в інших країнах. Ми пам'ятаємо тих, хто повернувся на щиті. І ми дійсно шануємо тих, хто живий тут серед нас. Україна платить, як і платила, величезну ціну за імперські амбіції Кремля. До сих пір кращі сини і доньки нашої країни захищають нашу незалежність. Я нам всім хочу побажати єдиного того, до чого ми всі прагнемо. Це перемоги. Не тільки виходу на кордони 91-го року, але щоб вже нарешті ця імперія зла розпалася. Щоб всі народи звільнилися, які сковані. І щоб в кожній країні, так як зараз заповідав наш батько Степан Бандера, говорили «Слава Україні!» Слава Україні! Ветеранів також нагороджували від спілки ветеранів афганської війни. Хочеться зазначити, що всіх полеглих ми повинні пам'ятати і вшановувати, адже вони є громадянами нашої держави. У афганській війні брало участь понад 160 тисяч українців, 4 тисячі з яких, на жаль, загинуло. Сучасні лідери саме під такою назвою у Самбірському фаховому коледжі економіки та інформаційних технологій відбулася конференція молодіжних ідей для розвитку суспільства. Присвячений даний захід був третій річниці від дня заснування студії «Бізнес Спайс», що в перекладі означає «бізнес-простір». Розпочинали захід виступом голови студентського самоврядування коледжу Галини Касій. Всім доброго дня! Слава Україні! Героям слава!
лютого 2020 року народилася студентська організація Business Space, бізнес-простір. В цьому році ми маємо третю річницю. Коли ми тільки розпочали нашу роботу, ми говорили, що ми 9 місяців виношували маля, нам був рік, хто тут є, розуміє, про що мова йде. Нам було 2 роки, ми вчилися ходити. Сьогодні наше маля має 3 роки. Воно вже добре мислить, вже добре ходить, говорить повними реченнями. Сьогодні до нас прийшли гості ті в цій аудиторії, хто має причетність до створення нашої студії Business Space та до її діяльності. Ідея відкриття Business Space належить Девіду Мірамонтесу. Це екс-волонтер, так, Девід Мірамонтес, корпусу «Мир США в Україні». Його партнером в Україні була Оксана Фур, на сьогодні з нами. Так, це у нас начальник відділу підприємництва та інвестиційної діяльності Самбірської міської ради. І колега тут збоку, наша партнерка, так, це наша Світлана Дудко. Вона начальник відділу економіки, управління економіки, так, в Самбірській міській раді. Вітаємо вас в нашій спільноті. І програмним менеджером теж обіцяла бути в нас в онлайн-середовищі Оксана Шабас. Ми з нею зараз контактуємо, ну, теж, напевно, через ті події, які сьогодні відбуваються, ми бачимо, що її тут немає. Саме Девід познайомив нас з такою людиною Василем Головчаком. Пан Василь є тут, наш місцевий підприємець, так, який є головою нашої наглядової ради громадської організації Business Space. Девід познайомив нас з Вілею Шкабарою, яка тут у нас теж є, яка представляє відділ освіти виконавчого комітету Самбірської територіальної громади. Лілія, ми вас вітаємо, пан Василь. Нашими гостями сьогодні є підприємці. На даному заході студентами коледжу були представлені свої власні розроблені презентації та бізнес-плани. Учасники представляли свої проєкти як результат роботи у трьохмісячній програмі «Сучасні лідери» Української академії лідерства. Першим презентував свій проєкт Деніс Вороняк. Його бізнес-план мав назву «Опір старт в селі». Метою даного проєкту стало сприяти популяризації здорового способу життя серед мешканців сіл та залучити молодь до активного відпочинку. Наступною виступила Зоряна Хурхач з проєктом Project Time, метою якого є підтримка адаптації та розвитку потенціалу у молоді та суспільстві. Софія Громіш, Вікторія Наконечна та Андріана Німеровська презентували свій проєкт під назвою Green Planet, метою якого стало підвищення рівня екологічної свідомості та екологічної культури серед населення міста Самбора. Юна волонтерка Христина Гайдук розповідала про проєкт «Нове життя». Метою його є привернути увагу громадськості до потреб людей, що обороняють Україну. Христина Чижо, Галина Вінш, Тетяна Хомен і Арсен Попек розповідали всім про проєкт під символічною назвою «Світлячок», метою якого є пропонувати естетичні світловідбиваючі аксесуари мешканцям Самбірського району для захисту під час пересування у темний час доби. Христина Кудільчак пропонувала проєкт «Життя за життя», метою якого є оздоблення фасаду будинків муралами соціально-мотиваційної тематики та в такий спосіб показати, наскільки важливо підтримувати захисників та дякувати за кожен мирно прожитий день. Юні студенти показали те, що попри війну вони мріють про світле майбутнє держави і вносити в це майбутнє щось своє, будувати майбутнє по-новому та розвивати у нашій країні нові течії, які допоможуть країні процвітати. Завершували засідання круглого столу виступом виконуючої обов'язки директора коледжу Марії Сарахман. Я щиро дякую, ну, ви назвали господиною, а я дякую господині бізнес-студії, яка вклала багато своєї душі, серця, свого таланту і також Девіду, який посприяв цьому, що відбулося створення цієї бізнес-студії, за те, що бізнес-студія існує. Тут наші студенти мають можливість розвивати свої здібності, розвивати свої знання, розвивати свої таланти. І ми бачимо сьогодні вже тих студентів, які були випускниками і колись учасниками. І сьогодні вони себе дуже гарно реалізували у бізнесі, у різноманітних проєктах. І тому це такий старт, це такий практичний досвід, якого ніде здобути не можна. Тому що коли випускник приходить вже і шукає місце праці, всі хочуть досвід перший.
першу чергу. А де цей досвід здобути, якщо ти тільки вийшов із стін закладу? Звичайно, що тільки тут можна отримати таку можливість. Я завжди кажу, що такі проєкти, вони потребують багато зусиль, часу, але заради цих очей, заради тих сліз, так, варто нам багато чого робити і більше, ніж ми робимо на сьогодні. Тому що ви, направду, ті, хто вартує того. Від вас залежить наше майбутнє. Ми дуже тішимося вашими здобутками. Ми радіємо за кожного з вас, радіємо за ваші успіхи і за те, що ви є такі талановиті у нас. Ви в нас великі молодці. Я кожному з вас хочу побажати успіхів, реалізації всіх ваших найнервовірніших проєктів. А ми чим зможемо, будемо вам допомагати. Разом з міською радою ми дуже вам вдячні. Ми буквально вчора підписали угоду про співпрацю. І ця співпраця вже має позитивні результати, тому що завдяки ній ми маємо можливість брати участь у міжнародних проєктах. Ще маємо домовленість про те, що ця співпраця буде розширюватися. Дякуємо нашим представникам, скажімо, територіальних громад, різних відділів, підприємцям, тому що ми готуємо цих людей, які будуть працювати у бізнесі, які будуть працювати у підприємництві, в економіці, в туризмі, в майбутньому готельно-ресторанній справі, IT. І через те ваша підтримка для таких студентів, вона є дуже важливою. Дуже щиро вам дякую за такий гарний захід і гостям, і студентам, і Лесі Васильовій. У історико-етнографічному музеї Бойківщина відбулася персональна виставка «Вільні люди» української самобутньої художниці, уродженки міста Самбора Людмили Горбачик. Розпочала свою діяльність художниця у 2019 році. У музеї Бойківщина за ліком це була вже п'ята виставка. Привітала художницю виконуюча обов'язки директора музею Ольга Білес. Доброго дня усім! Шановні гості та самбірчани, маємо честь в музеї Бойківщина представляти персональну виставку молодої, креативної, такої вродливої самбірської художниці Людмилки Арт Горбачик під назвою «Вільні люди». Після повномасштабного вторгнення агресора на наші землі 24 лютого наше життя всіх, я так думаю, що я за всіх маю право сказати, поділилося на до і після. І як ми знаємо Людмилку, її творчості, візитівкою завжди були квіти. Якщо побачимо зараз роботи, вони трошки змінилися. Тому що ми маємо на них образи жінок. Жінок, в яких очах є і смуту, і страх. І таке враження, що ці жінки дуже-дуже багато насправдалися і пережили. Так сприйняла от початок війни такої повномасштабної пані Людмила. І знаєте, кожен бореться за свою волю так, як може. І виставка на її робіт «Вільні люди». Щойно ми прослухали музичну композицію гурту «Без обмежень», яка так і називається «Вільні люди». І там є такі слова, що найвища цінність – воля. Завжди наш український народ постійно мав доводити про те, що він є самобутній, що він має такі довгі, давні традиції, що ми є неповторні, що в нас є свій генетичний код, який ми все одно несемо і передаємо наступним поколінням. І ми не можемо жити в ярмі, ми завжди є вільні. І якщо ми подивимося на роботи мисткині, ми побачимо тендітну, красиву, витончену, не то жінку, не то богиню, правда? Бо з одного боку ми бачимо маму, яка пестить своє дитятко, а з іншого боку в очах жінки є якась така, знаєте, сила, злість, і вона каже, свого не віддам. Ну, це моє таке скептичне бачення цих чудових полотен. Слово надавалось також самій майстрині живопису. Художниця розповідала про свою пристрасть до малюнку та що її надихає на створення мальовничих шедеврів. Сьогодні ця виставка в Самборі, і для мене це дуже важливо, тому що на календарях скоро буде видно ту страшну дату, рік цієї війни. І я насправді багато навіть говорити не хочеться, а хочеться, щоб ви переглядали ці роботи і ви самі в них побачите те, що я хотіла в них переказати.
В першу чергу я хочу сказати, що мої роботи до війни справді були зовсім інакше. У мене було дуже багато квітів, у мене було дуже багато щастя і позитиву, я думаю, та як в кожного з нас, та як в кожного з нас було життя до війни зовсім інакше. І ми всі чекаємо ту весну, коли вже нарешті вона повернеться, такою, якою вона була колись. Такою щасливою, такою безтурботною, без тих звуків сирен. Навіть сьогоднішній день почався з такої сирени, я так знала, думаю, що починається сьогодні в мене виставка, і от сирена. Так, напевно, мало бути для того, щоб нам нагадати ціну того, що ми можемо бути тут, і ціну того, що ми можемо оглядати ту виставку без всяких переживань, що нас тут сам до нічого не торкнеться, тому що ми знаємо, що в тилу є ті, хто нас захищає. Своє захоплення картинами висловила і директор Самбірського мистецького музею імені Леся Курбаса Любов Тепла. Шановне товариство, мені сьогодні дуже приємно бачити в нашому центральному музеї, бо ми коли скоріше були музейним комплексом Львівського національного музею, бачити оцю шикарну велику виставку. Хоч більша половина робіт їх сьогодні немає. А творчий дебют художниці Людмилки Арт Квіткової феї, та як я її назвала, розпочався в музеї Леся Курбаса, як вона подивитися. Так воно і є. Дивіться, мені здається, що то сьогодні 15-та ваша персональна виставка. Сьогодні ювелірна виставка, Людмила, вона не плаче. Свої щирі побажання і слова захоплення висловлювали також і інші гості презентації. Роботи художниці не тільки тішать око українців, а є відомими далеко за рубежем. Багато робіт знаходяться у приватних колекціях в різних країнах світу. Час різдвяних свят завершується праздником Господнього Стрітення, який святкується 15 лютого на 40-й день після Різдва Христового. Саме цим святом з давніх часів наші предки завершували різдвяний цикл та починали готуватися до Великого Великоднього посту. У місті Самборі, у садочку номер 13, відбулося свято, на якому дітки та вихователі показували все таїнство Різдва та інших зимових свят. Діти розповідали все, що знали про українські традиції. Маленькі актори показували вертеп та колядували різні колядки на славу Божу. Участь у даному заході також приймали і дітки, які через війну були вимушені покинути свої домівки та переїхати в інше місто. Організатори свята за маленький період часу зуміли показати усі традиції та розповісти діткам, як та чому святкують ці свята. Вихователями заходу виконували щедрівки, які показували наші звичаї у всій красі та не залишали нікого осторонь, і всі присутні старались підспівувати. Дітки колядували, розповідали віршики та танцювали. На завершення усі батьки разом з дітьми виконували символічний танець «Ми родина», щоб показати, що з якого куточку країни ти б не був, поки ти у своїй країні, ти вдома, бо вся Україна в цей непростий час об'єдналася та стала однією великою родиною. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе і Україну.